Привіт, мене звати Михайлюк Олексій, я IORI Explosive Ordnance Risk Education Supervisor in Humanity and Inclusion в Харківській області на сході України. Я працюю в HI вже більше року в команді неймовірних професіоналів, які кожного дня намагаються допомогти людям змінити їх ставлення та поведінку щодо вибуху небезпечних предметів. Харківська область – одна з найзамінованіших областей в Україні. Сьогодні я хотів розповісти одну історію, яка трапилась з нами за цей рік. Я працював разом з командою в Печенігах, ми проводили там лекцію для лікарні, і лікарі наприкінці лекції до нас підійшли, подякували за цю важливу інформацію, що далі вони зможуть її поширювати серед місцевих жителів. І так само головний лікар підійшов до нас і розповів, що коли ми їхали до цієї лікарні, саме на дорозі підірвалась доросла людина, і що це вкрай важлива інформація. Якби ця людина її знала, то змогла би зберегти своє життя. Завдяки вашій щирій підтримці та небайдужості до людей по всьому світу, Humanity and Inclusion може працювати в Україні стільки, скільки потрібно, і надавати допомогу постраждалим від бойових дій людям. Дякую.